Фінал Ліги Чемпіонів стартував в Києві з відкриттям фан-зони на Хрещатику, де усі охочі мають можливість поспівати з фанами, випити, поїсти, а також сфотографуватися з головними футбольними кубками. Відкриття фан-зони супроводжувалось внесенням кубків жіночої та чоловічої Ліги Чемпіонів, участь в якій взяв Віталій Кличко та легендарний бразильський футболіст Кафу. Ну а далі розпочались усі розважальні елементи цього свята, в яких я взяв участь. А ще одна з особливостей цієї фан-зони – це те, що можна пограти один на один з спеціальним роботом, який, мабуть, відіб'є, ну, кожен ваш удар. Ну і, звичайно, як же ж без офіційної атрибутики фіналу Ліги Чемпіонів. Тут є такий спеціальний шоп, офіційний, наголошую, де можна придбати усю атрибутику. Добрий день, скажіть, будь ласка, що найбільше купують фанати? На даний момент найбільше купують шарфи, купують також кепки. Люди цікавляться футболками своїх команд. Ну, нема такого, щоб щось не брали. Беруть майже все. За футболку фіналісти Ліги Чемпіонів просять 2900 гривень. За шарф 750, а найдорожчий – офіційний м'яч фіналу. Його ціна – 4,5 тисячі гривень. Одна з найбільших можливостей цієї фан-зони – це те, що можна бути одним з Галактикос. Фіналіст Реал Мадрид запрошує усіх в свої лави, і зараз я стану на місце Тоні Кроса. Ну, як я виглядаю? Мені здається, непогано. Роналдо, Варан, Кирлонавас, Ліверпуль, шукай нас. Ну, відразу ж навпроти розташувались ці красунчики – Кубки Ліги Чемпіонів. А це один з найголовніших майданчиків фан-зони Ліги Чемпіонів. Саме тут усі охочі мають можливість фотографуватися з кубками Ліги Чемпіонів. Проте надвелика черга зупиняє, мабуть, багатьох людей, ну, так само, як і мене. Але без розваг я довго не нудився, бо поруч був справжній футбольний тест на швидкість та влучність. Мій результат 700 балів, і я з хорошим настроєм пішов далі гуляти по фан-зоні. А зараз я в галереї Ліги Чемпіонів. Саме тут представлені фото, м'ячі, форма гравців тих, які перемагали або ж грали у найпрестижнішому клубному турнірі. Також там представлені форми усіх учасників групового етапу Ліги Чемпіонів сезону 17-18 років. Ну і, звичайно, маса фотографій. Ось сер Алекс Фергюсон цілує кубок Ліги Чемпіонів, а Петр Шмейхель, ну і Динамо Київ, наш рідний клуб. А також дві легенди. Це Валерій Васильович Лобановський, який вивів динамівців до півфіналу Ліги Чемпіонів, та Олександр Шовковський. В галереї є фото і володаря золотого м'яча Андрія Шевченка, який святкує переможний пенальті у фіналі найпрестижнішого клубного турніру. А для того, щоб поєднати корисне з приємним, можна взяти участь у невеличкому квесті. Ви отримаєте паспорт на інфопункту, і потім вам потрібно отримати 6 зірок. Зірки знаходяться по периметру цього майданчика. Коли ви отримаєте 6 зірок, ми вам даруємо подарунок. Це такий один, який складається з трьох маленьких. Це ручка Ліги Чемпіонів, такий значок та ось така стрічка. Ви можете телефон або щось інше сюди повісити. Загалом у фан-зоні кожен знайде собі місце для відпочинку. А ще там будуть виступати різні музичні гурти. Також проводитимуть автограф-сесії. Там є великий фудкорт, ну і, звичайно, футбольні фани. Pizza Crouch! Pizza Crouch! Pizza Crouch! Pizza Crouch!